четвер, 14 липня. Західною Україною пройдуть грози, температура коливатиметься від 28 до 33 градусів вище за нуль. На сході сонячно, термометри покажуть 33-34 градуси тепла. На півночі безхмарне небо, повітря прогріється до 30-32 градусів плюс. Продовж дня на півдні матимемо сонячну погоду, температура повітря сягатиме 33-35 градусів. У центрі ясно, цього дня стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс 32-33 градуси. А у Львові середній день тижня не обійдеться без парасолі. Увесь день падатиме дрібний дощ, а ближче до вечора синоптики обіцяють грозу. Температура повітря сягне позначки 22-26 градусів вище за нуль.